Флора Гусейнова – переселенка зі Слов'янська. Жінка переїхала до Тернополя з початку повномасштабної війни та опанувала професію перукаря. З 2023 року безкоштовно робить стрижки в тернопільському хабі громадської організації ВПО України, розповідає переселенка. Я тиждень, три рази в тиждень працюю з 9 до 5. Вони записуються, приходять, і вони довго тут не чекають. Прийшли, постригли, ушли. Вони дуже довольні, благодарні, що цей хаб є, все є. Ну, чим зможемо, тим поможемо. Себе добре чувствую. Я із ними розмовляю, вони мені свої, хтось проблеми розказує, хтось радість розказує, ну, що у них в житті. А так, і місцеві приходять теж. Сьогодні Флора стриже переселенку з Вугледара Галину Буракову. Подобається, приходимо, спілкуємося з земляками. Соціальна перукарня приймає відвідувачів з квітня 2023 року, каже заступниця керівниці Тернопільського хабу громадської організації ВПО України Анна Мрічка. За її словами, на день приймають 5 клієнтів. Головна мета була, щоб бути корисним людям і щоб дійсно люди-переселенці, які ще не адаптувались тут, щоб вони могли дешевше стригтись, тобто так стрижки стоять зараз і 300 гривень, і далі стартують. Тут люди можуть безкоштовно підстригтись. У нас була така волонтер Валічка, вона з Харкова вже повернулась додому, але вона майстер міжнародного рівня, і вона змогла наших дівчаток навчити. У нас було тут три учениці, і вона безкоштовно курси преподавала їм. Дівчата навчились декілька місяців. Двоє дівчат вже пішли працювати в перукарні, вони вже повністю спеціалісти. Флорочка у нас залишилась для того, щоб працювати і надавати безкоштовно послуги людям. Тернопільський хаб громадської організації ВПО України працює півтора року. Він об'єднує 20 людей. Його волонтери також шиють подушки, білизну для військових та адаптивні сорочки для поранених захисників. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.